36 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни продовжують штурмувати Куп'янськ, Бахмут та Авдіївку. Найгарячіша ділянка за минулу добу Мар'їнка, там 15 атак противника. А в районі Білогорівки, де ЗСУ вклинилися в російську оборону і тримають там частину звільненої Луганської області, росіяни дві доби поспіль намагаються прорвати українську оборону. Невдало. Авіаудари постійно, двобої артилерії та мінометні обстріли, прямі штурми піхоти. Про ситуацію звідти у ексклюзивному матеріалі нашого воєнкора Руслана Сміщука. Що це було? Дно. Дно – це тутешні ґрунтові дороги. Здається, що наш шлях – це суцільне дно однієї величезної ями. Але саме так працює фронтова логістика – вночі по дуже поганих дорогах. Саме таке безпечне время. Врасплох не зайняти. Туманчик чуть-чуть. Цей світанок з оператором Вадимом Ривуном ми зустрічаємо у вільній та небезпечній Луганщині. Це маленька частина окупованої області, що звільнили сили оборони і тримають позиції ворога під перехресним вогнем. Навкруги залишки градів та снарядів сюди постійно прилітає, але доки туман, відносно тихо, а потім починається. Ношу стоїть артиця, вони хлопці починають розбороти. Шукають їх? Так. Наче наші хлопці їх крапко розстроїли. Тут дуже незвична позиція. Звісно, що замаскована позиція, адже все проглядається з російських безпілотників. Так от, ти тут знаходишся і чуєш, як повз тебе літають снаряди, міни. Постійно працює російська артилерія, наша артилерія. Это обычно, то есть к этому привыкаешь. То есть, соответственно, вот о чем говорится, то есть ты побывал, ты прочувствовал, уже можешь плюс-минус определить, это безопасное расстояние или же нет. Ну, это, я бы сказал, что где-то с километра, то есть это еще нормально. То есть это безопасное расстояние. Фронт загострився і тут. Декілька діб поспіль росіяни атакували. З флангів хотіли зайти. Спочатку хотіли один фланг взяти, питалися артовою потихеньку розбирати, потім не вийшло, ніхто захлеснувся той напад. Переступили на другий фланг, почали з другого флангу потихеньку штурмувати. Також в них воно не вийшло, потім питалися брати по центру, то воно так, воно все захлеснулося. Це мінометний розрахунок 81-ї бригади десантники, така собі піхотна артилерія найближчого краю. Невдовзі хлопці долучаються до перехресного вогню важких калібрів. Постріл. Ці степи знову наповнюються сталевим, ніби камертонним співом міномета. Постріл. Після кожного пострілу коригування. Міни бережуть. Саме більше то втомлює та очікування. Бо коли от є робота і робота непреривна, то воно. А от очікування, то... Ці хлопці навчалися за кордоном, воюють довго і бачили різне. По більшому счету, как бы, надо найти баланс страха и, скажем так, мужества. Потому что в определенные моменты, да, действительно лучше упасть, прижаться к земле, а в некоторые моменты, наоборот, надо взять, не бояться и именно делать работу, которую надо выполнить. Невдовзі бачимо в повітрі сліди від російської авіації. Це тут те щоденне явище. Все на тлі безмежно красивого та незламного неба Луганщини. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ривун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.